Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачної пасти з куркою у вершковому соусі. Отож, розпочинаємо. Куряче філе нарізаємо соломкою і обсмажуємо на соняшниковій олії 10 хвилин. Трішки солимо та перчимо за смаком. Обсмажену курочку забираємо зі сковорідки. Сюди ж в сковорідку вкидаємо вершкове масло і обсмажуємо цибульку, порізану дрібненькими кубиками, до м'якості. Трішки підсолюємо за своїм смаком. Сюди ж вкидаємо чесник, стертий на дрібні терці або ж покришений невеличкими кубиками. Обсмажуємо 2 хвилинки. Сюди ж вкидаємо обсмажене куряче філе. Вливаємо вершки. Та всипаємо італійські трави. Перемішуємо до однорідності. Тушкуємо на невеличкому вогні до загустіння. Далі ставимо воду на вогонь, доводимо її до кипіння, трішечки підсолюємо і відварюємо пасту або ж макарони. Час приготування дивіться на упаковці. Соус вже загус, вкидаємо відварену пасту. Перед цим обов'язково спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо не вистачає солі, то додайте. Перемішуємо все до однорідності. Виключаємо вогонь і залишаємо під накритою кришечкою 5 хвилин. Перед подачею зверху посипаємо свіжою петрушкою. І можна смакувати. Друзі, це настільки смачна страва, що їй хочеться ще і ще. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.